привет, братва, короче, вы на канале Игорь Кай. Сегодня у нас тупо жесткий залаз. Мы зараз будем лезть в памятник Истре, який побував в В'єтнамі. Там был женский экипаж, короче, я все расскажу, не по-тихому. И зараз пиздяк. Все? С нами, короче, еще на канале сегодня Жека сноубордист, сука. Это шляпа. Но я, если что, шокером ебанем с глаз. У нас є танкіст, але немає танку. Я будемо пиздити танк. Що в нашій танкі? Коротше, такий танчик. Таке апаратіще, бля. Огонь. Буде жорстке рубило. От третьоку, сука, вигнати звідси. Туши, пішли. О! Короче, мы собрались в Виса третью. Короче, тут вообще все угнали. Ни движка, ничего немає. Короче, ну, надо будет нам тур делать в день, потому что мы так собрались без пальта. Короче, остались с 9 снарядов. Мы в башне сейчас находимся. Виса третьего. Короче, механизм. Короче, механизм. Вот это механизм до заряжения. Ну, бачите, тут стояли снаряди в башне, боекомплект. Вот. Сейчас мы находимся сверху, что можно наблюдать, триплекс вырезали. Вот тут находился СБК, но на данном этапе тут все распиздали, все угнали. Короче, тут есть люк и хода. Короче, сейчас мы вылезем, вот тут сам поворотный механизм башни, он попробует крутиться. Не завалили. Завалили. Ну, это хуйня крутится. Да не вещи. Бля, не світи на ще. Короче, это... Ось то лежав витушитель, тут немає. Короче, що? Сука, стекло. Пізда. Короче, подивимося задню часть. Ззаді був двіжок. Бачите? Все, короче, звідси тільки мусор. Ну, короче, як обично, блясто тут робиться. Короче, темка, ось ствол остався. Ви представляєте, який тут був вихлоп, коли воно їбашило. Короче. Короче, цей танк. Цей постамент був прийнаний з В'єтнама. З В'єтнама. В ньому воювали в В'єтнамі женський екіпаж. Екіпаж 4 чоловік, короче. Вони переносять жару, тому що, блядь, із 30, 120 в лбу, блядь. Там піздец, ми ще хвора, то время 122. І мені фракушка, сука. Короче, блядь, ми знімаємо максимально в сильних условиях. І, короче, цей... А, екіпаж був 4 женщин. 4 женщин. Вони просто переносять жару в танк, доходила температура майже до 80 градусів. І Жека сноубордіст? Долбойом. Короче, нам посвітить, я зараз з міхвода покажу. Бля, менти не прийняли. Контент є. Та не світить, блядь. Люк міхвода. Бачите? Ми зараз знаходимося в люку міхвода. Це тема. Так що? У нас тут, як завжди, Жека сноубордіст. Куди ти поліз? Жека сноубордіст, став лайк. Ми зробимо днем крутіший обзор, так що став лайк, роби підписку. Ти хто у нас будеш? Оператор. Оператор комп'ютерного набору, блядь. Так що став лайк. Давай. Вставай, роби подписку. Блять, сука! Блять, въебався. Блять, об ствол, блять. Короче, вставай, роби подписку, если годный видос, полезен катакомбах.